«Один за всіх». Ток-шоу «Один за всіх». Вітаю, ви на телеканалі «Прямий». «Один за всіх» вітає вас з студії «Прямого». Каналу Еміне Джапарова сьогодні буде відповідати за усе Міністерство інформації. Доброго дня. Доброго дня. Кажуть, журналісти колишніми не бувають. Точно не бувають. Точно. Скільки ви в статусі журналіста для себе пропрацювали? Ну, напевно, це роки 3-4. Так. Тому що до того я була дипломатом, працювала в Міністерстві закордонних справ, я закінчувала факультет міжнародних відносин університету Шевченка. І так сталося, що я планувала повернутися, але за запрошенням Османа Пашаєва я спробувала себе в ролі заступника шеф-редактора новин на телеканалі АТР, який тільки-тільки утворився в Криму. І таке враження було, що я займалася цим все життя. Я якраз розбудовувала новини українською мовою, потім пішли кілька авторських проєктів. І 3-4 роки вони давали відчуття, що я займалася цим все життя. Ну і тому, напевно, дійсно, цей дух журналіста, він досі є. І єдине, що я б хотіла сказати, що це не є Міністерство інформації. Для нас це така принципова річ, це Міністерство інформаційної політики. Бо Міністерство інформації, воно якось вже таке, знаєте, наче зазіхання на якусь цензуру. Дайте або контроль всього простору. Добре. Якщо інформаційна політика існує, дайте визначення, в чому її. Не хочу зараз це академічно казати, да? Виходячи з тих реалій, це політика, яка сформована на, з одного боку, збереження цінностей, які сьогодні є, да, це свобода слова, доступ до інформації, відкритого суспільства, це те, що є запорукою будь-якої демократичної системи. А з іншого боку, фактично питання, які для нас є ключовими, це питання безпеки. Да, коли, наприклад, ми маємо ситуацію, що Україна сьогодні є таким тестовим майданчиком гібридних інструментів, коли демократичні засоби використовуються для руйнування демократичних систем. Ви кажете про збереження цінностей. І європейська спільнота, європейське суспільство, так, вони цим займаються понад вже 100 років. А ми маємо ще сформувати ці цінності, тому що в якийсь час ми з'ясували, що ці цінності єдиної країни абсолютно різні. Чи це проблема? Чи взагалі це може бути нашим здобутком і найбільшою нашою? Знаєте, пані Юлія, от, напевно, цінність свободи, вона притаманна для українського суспільства сотні років. Да? Тобто ця цінність, вона не є змінною. Практика цієї цінності, да? Практика використання такої цінності в суспільстві, вона є трошки іншою, зовсім іншою. От мені видається, що сьогодні, коли іноді, я просто вам зараз скажу приклад свій, да? От я буквально тиждень тому назад брала участь на щорічній радіо ОБСЄ з питанням імплементації людського виміру. Це такий майданчик, де збираються члени країни ОБСЄ, багато різних інших організацій громадських, і обговорюються питання, які пов'язані з правами людини, з демократією, толерантністю, расизмом і так далі. Да? Тобто це такий майданчик, де питання демократії в різних її проявах обговорюються. І другий день цієї наради був присвячений свободі медіа, де ми фактично мали таку ситуацію, коли представники Російської Федерації, ну, їх вся риторика, вона традиційно на дипломатичному рівні, на будь-якому іншому рівні зводиться до такої масштабної української дискредитаційної кампанії, де в Україні немає свободи, Україна має свободу слова, в нас нація зубожіла, в нас країна, яка не спроможна до реформ. І фактично вони використовували цей майданчик не тільки для промов офіційних чинників, да, які такі мають ворожий контекст, а вони так само привезли багато десятків організацій, які під виглядом громадських організацій, під виглядом громадськості, фактично теж всю свою риторику присвятили не свободі слова в Російській Федерації, а відсутності свободи слова в Україні. Да? І от коли ми бачимо, що це такі речі, якими можна маніпулювати сьогодні, в тому числі на міжнародних майданчиках, да, ми називаємо це гібридною війною. І вже повертаючись до того, а що може Україна, да, в цьому контексті, тому що простір Російської Федерації, він вертикальний, він контрольований. І в Росії, на жаль, ЗМІ, незалежно від того, це приватні ЗМІ або державні, вони змушені відбілювати позицію Кремля. В Україні такого немає. Тобто в нас в Україні цензури держави немає. В Україні є свобода слова. Да? В нас є цензура власників, наприклад, каналів, до яких належить та чи інша журналістська громада, але
цензури держави немає. І ми кажемо, що коли ми шукаємо шляхи, як протидіяти Російській Федерації, да, копіювати модель Російської Федерації ми не можемо. Тобто вертикальну поліцейську систему будувати в Україні не можна, тому що це про цінності. А базовою цінністю є якраз свобода слова. І тому мені видається, ця цінність є. Інший момент, яка практика. Поява такої інституції, як Міністерство інформаційної політики, ви знаєте, дуже неоднозначно було суспільством сприйнято. Ніхто не розумів, що, яка місія. Хтось думає, що ви підмінюєте функцію Міністерства закордонних справ, як, скажімо, ця зустріч та ініційована ОБСЄ. І решта питань, де нібито ви берете участь, і ми не дуже розуміємо, та, в чому, який саме ви інструмент можете використовувати. Я дуже добре пам'ятаю, коли вперше міністр Стець мав та, реагувати на ці питання, і було незрозуміло, то чим буде опікуватися і займатися це міністерство. Я думала, що це все ж таки буде певна колаборація і Міністерства культури, і Міністерства вже згаданого закордонних справ. Як ви вибудували цю комунікацію? Ну, ви знаєте, взагалі, якщо ми кажемо про уряд, то це як колаборація всіх відомств, всіх центральних органів виконавчої влади, всіх міністерств, які входять до уряду, яких більше 20 сьогодні. Да? Тобто все одно ця колаборація є. Якщо казати про місію, я хочу просто не, знову ж таки, академічно речами казати, тому що місія в нас прописана, да, в статутних документах міністерства. У нас є кілька напрямків, які сьогодні стали сталими, і тими, якими ми можемо казати, що це є здобутки. Да? Це, наприклад, тема окупованих територій, реінтеграція окупованих територій, яка, перепрошую, особливо в перші роки після окупації Криму або війни на Донбасі, це тема, яка була не артикульована в суспільстві. Да? Реінтеграція таким чином, що ми розробили стратегію інформаційної реінтеграції, де ключовою і центральною увагою ми на всі комунікаційні кампанії обдумуємо навколо людей. Наприклад, про Крим, коли ми кажемо не просто про окупацію, а ми сьогодні розуміємо, що Російська Федерація розмухує міф, що це був вільний референдум, і що кримчани самі собі обрали своє життя в російській дійсності. Да? Ми кажемо, що це є, що був опір, тому що насправді багато людей були проти російської дійсності, що цей референдум є міф і фейк. Ми впроваджуємо кілька масштабних на національному рівні комунікаційних кампаній, які мають на меті інформувати не тільки українське суспільство, а що сьогодні в Криму відбувається як наслідок злочину окупації, але в тому числі міжнародну спільноту, де якраз одним з наших партнерів є МЗС, і це теж є приклад колаборації. Питання, наприклад, популяризації України в світі. Не секрет, що ми живемо, особливо наразі, в світі є такий, знаєте, головний виклик – snapshot, да? Світ маленької уваги. Коли динаміка процесів настільки швидка, коли сьогодні є конкуренція за певний бренд, в тому числі серед країн. І в світі, напевно, є свої уявлення про те, що таке Україна. Деякі можуть думати, що це така бананова республіка, хтось може асоціювати Україну з Чорнобилем або з радянськістю. І наша мета сьогодні показати Україну як сучасну країну, яка не тільки переживає злочин війни і знаходиться у найважчі свої історичні періоди, але в тому числі країна, яка досі розвивається, дає IT-потенціал, дає потенціал кваліфікованих людей, дає медичний потенціал, дає туризм як один з таких інструментів промоції адвокації країни. Ми виготовляємо контент, відповідно, розміщаємо його від CNN до Euronews і таким чином намагаємося показати Україну трошки з іншого боку. Так, питання інформаційної безпеки. Тобто ви все ж таки зосереджені на зовнішньополітичній риториці? Ні, не завжди. Чому? Тому що мені здається, що тут формування певних символів і інформаційної політики, інформаційних символів, зокрема, ми мали би займатися тут внутрі, серед країни, між собою, так? Тому що цей пошук завжди винних і ворогів в своєму колі – це те, що, я не знаю, це притаманне українцям, на жаль. Я хочу щоб ми разом переглянули. Ми от знайшли невеличкий відеоролик, тому що це також Україна. І люди тут, в Києві, зокрема, які не знають, що таке війна, вони мали би це зрозуміти, що це все Україна. От такі знаки і символи. Будь ласка, дайте нам один ролик, і ми подивимося. Він дуже красномовний, хоча насправді слів там немає. Thank you.
Дякую. Це наші хлопці, ви бачите, так? Ви не застали вже Радянський Союз. Ви в 83-му народилися. Ну, як не застала? 7 років застала. Сім років, так. Ну, я не знаю, 8. Пам'ятаєте ви чи ні, був такий рядочок в одній з пісень, а «Пока поють солдати, спокійно діти сплять». От, власне, ніхто не думав, що це війна за Україну відбудеться в 21-му столітті, аж раптом з нами це трапилося. І ось вони нові символи, нові герої, нові обличчя, так? Нової України. Тут ваше етнічне коріння і ваше сприйняття України, вони пов'язані? Кажуть, що насправді в Казані татари люблять Казань, а кримські татари люблять Україну. І це дуже різниць, так? Я вам здавалося б, єдиний я вам народ. Я дуже вдячна за це запитання, тому що воно якраз є таким показовим, да, з точки зору стигми і стереотипів сприйняття кримських татар. Кримські татари і казанські татари – це дві різні етнічності, два різних народи. Це все одно, щоб я сказав, що росіяни і українці – це один народ. Так само і неправильно було порівнювати казанських і кримських татар. Раніше татарами називали всіх неугодних. Да? Тобто царська Росія, вона на меті і мала знищити кримсько-татарську ідентичність. Тому що злочин окупації, який ми маємо в 14-му році, це ж не перша сторінка в історії злочинів по відношенню до Криму і його корінного населення. Перша спроба анексії відбувалася в 18 столітті, коли Катерина ІІ забрала Крим фактично. Що вона зробила першим кроком, як ви думаєте? Вона почала знищувати корінне населення, яким було кримські татари. Кримські татари – це така мішанина всіх етносів і народностей, які завжди населяли Крим. Напевно, і студія знає, да? Ну, як мінімум, Мустафу Джемілєва, Ахтема Сітаблаєва, Джамалу. Якщо ми їх подивимося на них просто фізично, це абсолютно різні зовнішності. Да? Кримські татари є європейськими обличчями, бачите мене, да? Є азіатськими обличчями. Тобто кримські татари, вони є уособленням всієї тієї мішанини, такого коктейлю націй, які завжди жили в Криму. А те, що вони сформувалися як політична нація, да, в 13 сторіччі, це вже трошки інша історія. Але народ, який зібрав в себе все, що коли-небудь було в Криму. Ну, і Катерина, забравши Крим, вона почала політику репресій. Всі ті, хто не був готовий вкланитись Катерині, а ми це зараз відчуваємо, всі, хто не готовий фактично, да, приймати Путіна як вождя всіх народів, мають наслідок. Да, і ми, на жаль, теж маємо цей наслідок. І кримські татари, в них почали позбавляти права на релігію, права на мову. За 100 років після першої анексії 1/3 кримських татар була змушена поїхати. Так само, як зараз є внутрішні переселенці, да, які не можуть жити в тій дійсності. Так само і тоді, в 18 столітті, тисячами кримські татари їхали в Османську імперію, здебільшого, ну, це сучасна Туреччина. І вже депортація, як другий акт в 1944 році, Джамала співала про цей злочин, да, вона взагалі на меті була одна – знищити кримських татар. Чому українцям це зрозуміло? Я точно в цьому впевнена, тому що це народ, який теж завжди виборює право на ідентичність. Українці завжди хотіли бути окремою нацією, не бути українською мовою, як суржик російської мови, да? Ні, на Україні, а в Україні. Так само і кримські татари, вони виборюють це право. І українці, які пережили Голодомор, це ж теж злочин проти нації. Це злочин такий, який взагалі мав поставити цю націю на межу фізичного існування. Так само і з кримськими татарами після депортації вони фактично були позбавлені і могли бути знищеними, такі краснокнижною нацією, да, стали. І тому от якраз ця історія, і, на жаль, за радянських часів, до речі, вивчаючи історію, читаючи книжки з історії, ми не мали права дізнатися реальну історію. Да? Реальну історію ані українців, ані кримських татар. І тому сьогодні дуже багато міфів з точки зору сприйняття кримських татар як частини Казані. Ні, насправді це різні народи. Так, ви так захоплені історією свого народу, а відтак, чи це не була для вас внутрішня така проблема вибору все ж таки залишитися на кримсько-татарському каналі, чи піти все ж таки в українське міністерство? Ви знаєте, я себе вважаю українкою. Так. І вважала себе так, навіть проживаючи в Криму. Тобто, да, в моїй сім'ї розмовляють кримсько-татарською мовою. Але друга мова, яку я вважаю своєю рідною, це українська мова. І в 5 класі, коли я навчалася в кримській школі, від моїх батьків попросили підпис під петицією проти української мови, мої батьки її не підписали, як це не зробили більшість кримських татар. Тому що для них українська мова була це така, знаєте, це мова спротиву і мова опору. Того, що вони не
уявляли себе або були умовно знали, що таке російська дійсність, тому що це 300 років нашої історії, в якій Росія за різних форм існування намагалась знищити нас як народ. Те саме було в українців, тільки, на жаль, ми тільки в 14-му році, як нація українська, це усвідомили. А коли кримські татари в 90-ті роки приходили, і лідери кримськотарського народу стучали в різні владні кабінети і казали, що сепаратизм не з боку кримських татар треба шукати, а з боку російських організацій, з боку росіян, які там, ми вже бачимо, що цим наслідком є 14-й рік. Да? Але готовності сприймати нас ані корінним народом, ані народом зрілим і розуміючим, напевно, дійсність трошки по-інакшому, да, не було. І от, напевно, 14-й рік він став таким рубіконом, коли ці два народи, ну, вони попали, що стали більш інтегрованими, да, тобто кримські татари сьогодні дійсно стають частиною нації України, бо тому що раніше ми маємо констатувати, ну, що такої, да, такої дійсності не було. Зрештою, ви бачите, що і українці між собою питання самоідентифікації відповідають лише тепер. Те, що відбувається на Сході, ці хлопці, які з заходу України, насправді, чи не вперше залишили свої міста і поїхали на Схід захищати кордони України. Це також ми бачимо народження нації. І це означає, що місія вашої інституції, в якій ви тепер працюєте, в тому числі формування ідентичності, звісно. Тому я, дивіться, коли кажете, що в нас там основне наше полі уваги – це за кордон, точно ні. Тобто сьогодні українське суспільство теж має бути консолідованим. Дивіться, от, ну, наприклад, коли десь поза минулого року проводжували дослідження, то дійсно там пунктом номер один для суспільства – це завершення війни. Там було. Тільки шостим пунктом в 10 пріоритетних темах було питання Криму. Повернення Криму. Да? Одна з наших місій – це переконувати українське суспільство, що фактично, якщо ми кажемо про Україну так чи інакше, як незалежну суверенну державу, це в тому числі і повернення Криму. І не можна сьогодні, як російська пропаганда знову ж таки намагається просувати наратив, що так, давайте ми припинимо війну, але ми закриємо очі на Крим. Да? Це теж частина наших кампаній, в яких ми розповідаємо, що не можна сьогодні ділити один організм, да, під назвою Україна. Тому ми багато працюємо, наприклад, з українською аудиторією, наприклад, видаючи книги різними мовами. Да. Книги, в тому числі, які піднімають питання війни, а які теж про формування ідентичності українець, в політичному сенсі цього слова. Да. Кампанії, які розповідають про війну тут, всередині, тут у вас дуже за кордоном. Так, тут у вас дуже багато союзників. Ми ще один зараз невеличку стрічку подивимося, тому що є дуже багато кампаній, які, насправді, ми не запитували себе, хто ми, українці, наше коріння, наша історія. Ну, ми сприйняли собі цю незалежність. Та, ну, є, і слава Богу. Аж раптом ми зрозуміли, що її треба виборювати. І також дуже багато суперечок в суспільстві, чи ми моно, чи полікультурна нація. Тут багато є скептиків стосовно полікультурності нашої, але питання все ж таки є. Автентичність кожного регіону – це величезна спадщина. Одна з компаній, яка, як я вже кажу, є вашим союзником, на свій розсуд вирішила поділитися своїм знанням, пошуком історії і ототожнення із сучасністю. Тому що якщо ми не знаємо свого коріння, то навряд чи ми гідні майбутнього. Стара істина, зараз ми її доведемо ще раз. От давайте невеличкий ролик переглянемо. Це серія таких документальних міністрічок про історію українського костюма. Будь ласка. Я параная.
серія таких документальних фільмів, «Спадок» називається, компанія «Фільм UA» виготовлена. Тобто ініціативу цю підтримали би, мені здається, якщо б це все ж таки... Чи ви думаєте, що це приватні ініціативи, а не керована ініціатива на державному рівні? Це взаємовиключні речі. Так. Знаєте, в інформаційному просторі, або якщо ми кажемо про інформаційну політику, тут немає меж для совершенства, як то кажуть. Да? Тобто, насправді, держава фізично... Ну, тобто, патерналістські очікування, що все має зробити держава, це теж, перепрошую, наслідок радянського світосприйняття. Так. Весь західний світ, він якраз живе в синергії громадянського суспільства і держави. І коли це об'єднується, це завжди працює більш потужно, ніж коли це просто робить, як за радянські часи, все держава на себе брала, да? І фактично людям віддавалося просто якась роль... такого, ну, несвідоме суспільство, да, мета, тому що коли несвідомо, контролювати набагато легше. І так само пишаємось, це українські амазонки. Проєкт, де ми поєднали війну і свято. Тому що ми переконані, що да, є болюча тема війни. Це була присвята жінкам, які... Це був день вишиванки, да, коли пішли... наші українські волонтерки, так, одягаючи вишиванки, вони ходили по подіуму, дефілювали і фактично повертались до тієї жіночності, якої, напевно, 5 років майже поспіль вони були позбавлені. Тому що це є війна, тому що це волонтерство і, ну, ця фактично така... травма, в якій ми всі живемо 5 років поспіль. Да? І нам закордонні дипломати теж казали, що насправді це унікальне об'єднання війни і свято. Або ми сміялись попри сльози. І мені здається, це теж вміння бути сильними попри все. Да, в нас є війна, але в нас є життя. Да? І от якраз такі проєкти, як «Українська амазонка», це спроба сміятись крізь сльози. І спроба показати, що ми є сильною і самодостатньою нацією, яка має право на існування. Це те, що ми 5 років доводимо не тільки собі, але й світу. Як склалася історія вашої власної родини? Чи решта вашої родини залишилася в Криму? Через півроку після окупації, коли вже, в принципі, мені було зрозуміло, що зі своєю активною громадянською позицією, напевно, перебувати в Криму я не зможу. Тому що бачити таке, знаєте, мати відчуття такої, ну, зґвалтованості, перепрошую вже за це слово, воно в мене було присутньо. Да? Бачити російський триколор, користуватися російськими грошима, гуляти по тих самих містах і вулицях, але не відчувати їх як свої, мені було достатньо важко. І тому у мене рішення переїхати, воно було, в принципі, от якраз наслідком такого відчуття себе. Хто переїхав разом з вами? Чоловік і діти. Mm-hmm. Мої батьки, всі родичі, яких багато, бо кримськотатарські сім'ї, вони великі, да? Це десятки людей. Не всі переїхали, тобто тільки маленька частина є, деякі родичі далекі, які теж тут. Але здебільшого вони там. З кримськими татарами трошки історія інша, тому що, наприклад, мої батьки в 30 років, коли їм було так само, як і мені сьогодні, вони вже переїздили. Тобто вони виборювали це право на батьківщину, фактично виборювали. Для них питання переїзду з Криму, воно майже неможливе. Мені батько сказав, коли я йому пропонувала приїхати сюди, він сказав, що ти знаєш, навіть якщо буде війна, я з Криму навряд чи поїду. Тому що це те, заради чого, за право, яке я виборював все життя. Да? Тобто жити і мати можливість жити в Криму, це тому, що, знаєте, от, покоління, яке народилось в депортації, вони з молоком матері зростали на тому, що так, наша найвища цінність і мета – повернутися в Крим. Через розпад Радянського Союзу вони отримали це право, да? Вони повернулись фізично в Крим. І сьогодні, от, після 2014 року, на жаль, Російська Федерація впроваджує таку політику. Вона інтегрує невеличку частину кримських татар до влади так званої, да? Дає ілюзію, що щось там відбувається. Вони будують якісь там дороги, інфраструктуру, школи, садочки. Це теж є правда. Да? Але не показують іншу сторону медалі, яка є абсолютно військова. Тому що мета сьогодні окупації, вона є військова. І за такої мети ідентичність, особливо, якщо ми кажемо, сильна кримськотатарська ідентичність, як корінного народу, який має право не просто, як на казанському телеканалі «Пісні і пляски», да? А яке має право політичного усвідомлення себе, такого немає. І це те, що українці мали, перепрошую, багато десятків років, коли ми не мали права на націю. От це те, що ми зараз... такий декоративний елемент, ну, який супроводжував та величезні концерти. І, та, і... Я до того і кажу, що кримським татарам зараз відводиться така сама роль.
Розумієте? І кримські татари, вони мали цю роль за радянських часів. А вам доводиться працювати зі свідомістю та суспільства, тому що це дуже важко уявити, як люди з уряду мають родичів, скажімо, в окупованому Криму, однак віце-прем'єр вирішує заборонити гастрольну діяльність українським виконавцям в Росії. Я думаю, що це процес. Пояснити це за один день, очікувати від суспільства якогось усвідомлення всього цього, що відбувається за 2-3 дні, неможливо. Да? Чи ви заперечували процес... проти заборони гастрольницької діяльності українським виконавцям в Росії? Я не мала стосунку до тих рішень, відповідно. Ні. Ви просто як громадянка, як людина. Моя особиста позиція така. Моя особиста позиція зводиться до того, що сьогодні ми перебуваємо в стані війни. Фактичної, реальної війни. Яку я, наприклад, відчуваю майже щодня. Наприклад, коли я перебуваю в Польщі на цій нараді, коли російські дипломати кажуть на біле-чорне. Розумієте? І я відчуваю, що так, це є війна, тільки, можливо, не зі зброєю, і я не чую автоматні постріли під своїми вікнами, але я цю війну відчуваю іншим шляхом. Да? І мені здається, що наше суспільство сьогодні теж має усвідомлювати так, це. Але ми маємо справу з гібридною війною, та і це гібридні механізми ведення цієї війни, те, що кажуть російські дипломати, і те, що вирішують або на які рішення йдуть наші чиновники. Тому що я не знаю, в мене немає відповіді на це питання, але я знаю, якщо наші гастролюють і там аплодує російська аудиторія, то я думаю, що вони мали би знати, пишатися і заздрити, тому що в нас є такі співаки, а в них немає. Що в них в шоу-бізнесі відбувається, ми також бачимо, тому що цю заборону не можна здійснити, водночас маючи інтернет. І я не знаю, чи правильно те, що вони сьогодні позбавлені права наші гастролювати. Чи надані їм гідні умови сьогодні в Україні, щоб вони не виїжджали дійсно в Росії? Наскільки українська музика інтегрована в європейську, світову музику, щоб відкрити нові для себе сцени, нові можливості? Ну, мені взагалі видається, що сьогодні ці 5 років, да, це ж не просто факти окупації війни. Це ті речі, які мають наслідки. І цей наслідок, в першу чергу, ми відчуваємо якраз з точки зору всіх цих суспільних і політичних процесів. В тому числі на рівні культури. Дивіться, наприклад, українська мова. Ми сьогодні маємо, коли продукт української мови від фільмів до музики, сьогодні в активній фазі розвитку того, що ми не мали 5 років назад. Коли сьогодні майже там щотижня ми маємо прем'єри українського кіно. Хіба це було раніше? Напевно, ні. Да? Ми кажемо, що це... питання до свідомості кожного з нас. Та я взагалі, як вважаю, що питання заборон, він не завжди є ефективним. Але з іншого боку, я вірю в те, що оця свідомість, ну вона є в кожного абсолютно, да, рівень свідомості, в кожного свій. Але якщо ми перебуваємо в стані війни, то, напевно, не завжди варто йти на певні компроміси. Розумієте? Тобто ми сьогодні, як суспільство, 5-й рік в стадії усвідомлення того, що є Росія для України. До речі, та ілюзія, якої в кримських татар ніколи не було. Це питання вибору кожного з нас. Те, що суспільство поляризоване, так. Да. Щодня ми бачимо, що от мірилом свій-не свій стає ставлення до Росії. Але мені вдається, це цілком адекватна річ, тому що, перепрошую, ми до Росії... зі своїми правилами не йшли. Мені здається, ви мали би винайти інструмент Міністерства та інформаційної політики, який мав би об'єднати і продемонструвати абсолютну єдність сучасних людей, українського суспільства. У вас є цей інструментарій? Дивіться, мені здається, що ми, в принципі, демонструємо єдність в питаннях ідентичності. Да? Соціальні опитування і дослідження показують, що більше 60% української нації вважають себе українцями, українського суспільства вважають себе українцями. Це ті цифри, які ми ніколи не мали раніше. Да? І це теж єдність, тому що в демократичних суспільствах мати різні точки зору теж нормально. Ми, ну, тобто, це дивлячись від того, що ви ставите критерієм такої єдності. Для мене 60% українців, які вважають себе українцями, це вже єдність. Добре, зараз перейдемо якщо ви не заперечуєте, до питань нашої аудиторії. Глядачі мають можливість вам поставити ці питання, я зараз їх озвучу. Отже, чому уряд мало приділяє уваги розвитку самодіяльних колективів? Згадують далі про гуртки для молоді, спортивні змагання, авіамоделювання і решта. Тобто, я так розумію, що мені доводиться зараз відбуватися не тільки за Мінінформ, але й за весь уряд. Так? Да. Дивіться, я взагалі вважаю, що дійсно сьогодні держава має
має такі речі запроваджувати. Да? Єдиний момент, що наразі, мені здається, такої спроможності, в тому числі фінансової, вона пріоритет наразі трошки інший. Коли ми сьогодні маємо мільярди коштів в формуванні оборони, в формуванні української армії, напевно, це не є пріоритетом на сьогодні. Але це те, що має бути порядком денним завтра, післязавтра, точно так. Да. Але якщо ми не вибудуємо цей пріоритет зараз і не започаткуємо армію, і не сформуємо питання безпеки як такі, да, то це ніколи не буде в порядку денному. Тобто давайте от наразі поступово рухатись. Це питання, яке наразі не є пріоритетним, тому що є інші речі. Хоча мені видається, що до цього ми повернемось точно. Яких зусиль докладає міністерство? Ну, це я не можу насправді. Так, це дуже-дуже болюче питання, тому що це питання, як люди чинитимуть спротив. Тому що якщо ми не навчимо їх цьому, та, то навряд чи ми зможемо виграти війну. Тому що найскладніше – це буде виграти війну за війну сердець, війну розуму. Усвідомлення того, що Україні є гідне місце на світовій мапі. Інакше ми будемо свідками того, що президент Путін буде світову спільноту переконувати в тому, що такої країни немає. Да, це, ви знаєте, військова доктрина Російської Федерації, вона каже про посилення когнітивних інструментів. Про що мова йде, перекладаючи на звичну мову? Це коли Російська Федерація активно вкладає гроші в інструменти впливу на свідомість людей. Я не знаю, чи, напевно, у кожного з вас є родичі чи друзі в Російській Федерації. От ви хоча б з ними, хоч, напевно, маєте розмови і дискусії. Я точно на своєму прикладі скажу, що коли ми обговорюємо питання, пов'язані з Україною, в них є абсолютно чітке уявлення, що відбувається в Україні. Таке враження, що вони знають набагато більше, що в нас відбувається під носом, ніж ми самі це знаємо. Коли ми моніторимо російський простір інформаційний, одна третина новин в Російській Федерації, я вже мовчу про окуповані території, вона присвячена Україні. Ну і ви знаєте, що ці новини також таким... дивляться і в Україні також, попри заборону. Тому от питання виникло, Олена, глядачка питає, а яких зусиль докладає міністерство, щоб безпосередньо сьогодні донести інформацію до окупованих територій Донецька, Луганська, ну і зрештою Крим, згадує глядачка. Чи є змога в теле- і радіомовленні або застосування інтернету? Українського інтернету. Давайте теж, от розвінчаю ще один міф про ізоляцію окупованих територій. Так. Дивіться, є супутник. Да? 70% людей на окупованих територіях мають доступ до українських ЗМІ через супутник. Питання, чи дивляться вони це? Да? Питання риторичне. Інший момент, що при Міністерстві інформаційної політики була створена відповідна комісія. Чому? Вони дивляться, вони навіть телефонують з цих територій в ефір українських. Я ж кажу, що коли є супутник, да, казати, що взагалі немає доступу українських ЗМІ, це теж не є правдою. Вибачте, давайте не будемо маніпулювати такими речами. При Міністерстві, з іншого боку, була створена комісія. Тому що коли відбулася окупація, першим кроком, що відбулося? Вони відключили сигнал українських ЗМІ. Вони почали контролювати наші вежі, з яких відбувалося мовлення не тільки на окупованій території, тобто, але в тому числі... Інформація – це зброя. Та, ви та, це відчули. Ми цим займаємось. Да. Ми сьогодні будуємо вежі, відновлюємо українське мовлення на територіях, які ми контролюємо, на територіях, де були білі плями. Тобто ми впроваджуємо раніше аналогове мовлення, зараз про цифрове мовлення, ми кажемо про радіомовлення. Вежа на Чунгарі, яка була запущена більше року назад, яка сьогодні повністю північ Криму покриває українським сигналом, не тільки супутник, кажу. І, до речі, росіяни були змушені збудувати свою вежу в Джанкойському регіоні для того, щоб глушити наш сигнал, який ми даємо з Чунгару. Розумієте, це теж війна. Коли ми запускаємо дві вежі на Карачуні і Бахмутівці, Луганська область, для того, щоб оптимізувати мовлення на територіях, які ми контролюємо, і трошки на окупованій території, да, вони теж глушать цей сигнал. Тобто ми сьогодні все одно, попри те, що є супутник, намагаємося дати ще альтернативу. Да? Коли видається, наприклад, журнал «Кримінформ» або газета «Донбас-інформ», це теж є зброя. Коли ми видаємо книги і веземо туди, і передаємо через КПВВ різні матеріали, це теж є зброя. Тобто, але тут, розумієте, немає межі цього всього. Чи ініціює ваше відомство інформаційні певні програми для підлітків, для студентства, які б навчали медіаграмотності та основами медіа, для того, щоб, зрештою, ну, принаймні, діти, ну, а зрештою, дорослі могли просто розрізнити фейк від Дивіться, пані Юлі, от ми знову ж таки, да, от навіть ефір має
певний час, і ми наче по верхах пройдемось. Мені хочеться просто пояснити, я чому апелюю до російської системи інформаційної, я просто хочу зрозуміти, в чому велика різниця. Точніше, дати можливість зрозуміти, в чому різниця між Росією і Україною. От та система, яка вибудовується в них, вона контрольована. Да? Без ФСБ там жодна мишка, перепрошую, не пробіжить. І, на жаль, це зрештою, воно позбавляє росіян, звичайних людей, критичного мислення. Да? Вони зомбіфіковані, і ми це відчуваємо, спілкуючись з людьми, які живуть там, навіть обговорюючи ці події, які в нас. Ми це відчуваємо 100%. І я кажу, що ми не можемо копіювати це, тому що якщо ми будемо розбудовувати таку саму систему тут, поліцейську, ми прийдемо до того самого, що і Росія. Я не хочу, щоб мої діти жили в такому суспільстві. І тому, коли ми кажемо, а що ми можемо дати, тому що, перепрошую, знайти баланс між свободою і безпекою, це один з найбільших викликів не тільки для України, але для всіх інших європейських держав. Оце момент стратегічних комунікацій. Це нова практика, до речі, якої в Україні не було, яка зафіксована в доктрині інформаційної безпеки, яку було прийнято рік тому назад. Да? Це практика урядових комунікацій, кризових комунікацій. Просто, щоб пояснити, це візьме багато часу. Але це теж формується сьогодні. Да? Воно не є ідеальним, але ми про це почали розмовляти і почали шукати спроможності таку комунікацію давати. І ключова різниця – це такої комунікації, вона не просто в інформуванні суспільства, да? А вона в моніторингу загроз і відчуванні того, що а що потрібно суспільству, що вони не розуміють, наприклад, да? Для того, щоб уникнути певних турбулентностей. Ну, наприклад, коли ми запускаємо кампанії по реформі комунікації уряду, точніше, комунікації реформ уряду, це теж є частина цих стратегічних комунікацій. Да? Воно не є ідеальним поки. Якщо ви запитаєте, чи задоволена я сама результатом? Ні. Чому? Поки, ну, тому що мені здається, що це процес і це практика, да, яка не формується одним роком, тому що в процес комунікації і реформ входять дуже багато людей. Тому що це теж про критичне мислення, яке має бути в людей, тому що це про формування певних фільтрів в людей, да, які дивляться, ну от знову свій приклад скажу. В динаміці процесів всі ми. Кожного дня ми працюємо, перебуваємо в сім'ї, в яких своїх процесах. Да? Ми відкриваємо, наприклад, газету або інтернет-газету, да? І ми робимо свої висновки про день через заголовки, тому що в нас, вибачте, немає часу йти і розбиратись в чому. Да? І від моменту, чи віримо ми в це, чи не віримо, здебільшого психіка людини, вона сприймає це, розумієте? І вона формує часто, густо хибну картину. І отут як так зробити? Оце питання, на яке відповіді, напевно, ще мало в кого в принципі є. І коли ми кажемо, що медіа освіченість, це теж є, напевно, вже той предмет, який маємо садочки починати, це дійсно є викликом. Але ми тільки-тільки почали це, ну, на це приділяти увагу. І коли ми кажемо уряду, що дійсно в такі речі треба вкладати кошти, і це теж є частина забезпечення безпеки, але при збереженні свободи, да? Це усвідомлення тільки-тільки в нас формується. Чи думаєте ви, що коли-небудь і за яких саме умов повернетесь в Крим? Я живу цією мрією. Я скажу вам один свій приклад. Це Організація Об'єднаних Націй, платформа, яка присвячена корінним народам. Ми святкували, ну, Організація Об'єднаних Націй святкувала десятиріччя прийняття декларації з прав корінних народів. Це документ, до речі, до якого Україна приєдналась в 2014 році постановою Верховної Ради України. І з російської сторони був такий голова якоїсь агенції з питань міжнаціональних стосунків, господин Барінов. І я виступила, розповідаючи, що сьогодні практика України по відношенню до корінних народів стала набагато більш цивілізованою і демократичною, ніж раніше. І після того виступив він, і він пройшов повз мене навмисно і каже, ну, а чого ви кажете? Типу, приїжджайте к нам в Крим в гості. К нам в Крим в гості. Кажу, ну, як тільки деокупуєте, відразу приїдемо. Він каже, ну, цього вже не пройде. Вже обов'язково пройде. Да? Тобто я не тільки мрію про це, лежачи в кроваті, а я, напевно, кожного дня на своїй роботі намагаюся наблизити. Коли ми робимо кампанії, які показують реальне обличчя Російської Федерації як злочинця і агресора, а не просто держава, яка намагається маскувати це все і накидується на Україну ще, розумієте, от в чому підступність і цинізм. Що вони на всіх майданчиках нас звинувачують, що ми тут не маємо свободи, що ми є фашисти, що ми є націоналісти і т.д. і т.п.
Коли ми намагаємось консолідувати українське суспільство і казати, що не тільки Донбас є пріоритетом і першочерговим кроком, але і повернення Криму – це теж є стратегічна мета держави. І лідери, які сьогодні хочуть або готові на компроміс, що заради зупинення війни ми готові закрити очі на Крим, напевно, не можуть мати політичної підтримки. Да? І багато таких інших речей і інших наративів. Питають вашої думки, чи вчасно було відключене в систему аналогового телебачення, чи це недолік, особливо для мешканців сільської місцевості? Це болюче питання, дивіться. От у нас буквально кілька днів назад в Комітеті з питань свободи слова і інформаційної політики була нарада, де були зібрані члени Національної ради, КРТ, УДЦР і багатьох, хто реально відповідає за питання впровадження цифрового мовлення. Система, яка була до 2014 року, це фактично монополія Зіонбуд. Ну, не буду казати, хто такий Зіонбуд. Та? Це система, яка була афільована до сім'ї. І вони стверджують... До якої сім'ї, да, ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, до якої сім'ї. Вони стверджують, що сьогодні покриття цифрою 95%, тому що вони брали на себе перед українською державою зобов'язання, коли отримували... Вони брали на себе перед українською державою зобов'язання, коли отримували ліцензії на цифрове мовлення. А те, що Україна мала перейти на цифру ще в 2006 році, це теж факт. Тобто Україна, згідно документу, який називається «Женева-2006», ще багато років на себе взяла зобов'язання перейти на цифру. Ну і дивіться, ми ж не користуємося стаціонарним телефоном, да, коли є мобільний телефон. От якщо ви кажете, що краще, аналог чи мобільний телефон, цифра, да, точно цифра. Тому що, зрештою, цифра – це якість картинки, це швидкість передачі цієї картинки, і ми все одно маємо прийти сюди. Те, що наразі технічно є питання, особливо в різних регіонах, так дійсно. І тому наша рекомендація, як міністерство, була, що ми маємо зробити виключення на окупованих територіях і на територіях, які межують з Російською Федерацією, тому що якщо там відключити аналог, то буде ситуація, коли взагалі жодного сигналу, окрім того, що йде звідти, ну, з Росії або інших країн, не буде. Да? І я рада, що до цієї рекомендації дослухались, і ми сьогодні на межі з окупованими територіями цей сигнал не відключили. А що для вас критика, як ви до неї ставитеся? Чи вас ображає, коли вас критикують? Напевно, ми в міністерстві, нас всього 37 чоловік працює, людей. Так. Ми звикли, тому що у кожного сьогодні є уявлення, що таке інформаційна політика. Ну, знаєте, інформаційною політикою тоді можна називати будь-яку сферу життя, тому що воно має і може мати інформаційний вимір. От ми пішли, ну, як той жарт, що навіть ваша пробіжка без посту в Facebook, да, немає, да, її, значить, не було. Да? Тобто за такою логікою можна все називати інформаційною політикою. Тому очікування від цього міністерства, вони величезні. І да, дійсно, працюючи в режимі таких ентузіастів, яких 37, да, ми звикли отримувати критику. Єдине, що, напевно, враховуючи, що багато людей, які ну, молоді, да, в міністерстві, люди, які не мали досвіду роботи в державних органах, що їм забезпечує певну екологію сприйняття, да, і незаангажованість, то вони мають сили і ресурс рухатись вперед. Тобто вони мотивовані змінами, які йдуть. Війна не може тривати, я не знаю, більше, чим ми здатні взагалі все це пережити. Будь-яка війна завершується миром. І чи це може означати, що ваше міністерство, наближаючи всі можливі ресурси для того, щоб виборонити нашу свободу і незалежність, призупинить своє існування? І як тоді? Чим ви будете займатися? Ну, знаєте, я враховую, що у мене бекграунд дозволяє іти в багато сфер. Так. Да? Я, в принципі, себе бачила українським дипломатом завжди. То я для себе, в принципі, ну, маю завжди план Б. Ну, тобто, так. Мені цікаво. Ви закінчили, до речі, якраз інститут міжнародних відносин. Тобто, впевненості, що я собі знайду сферу діяльності, вона в мене є і завжди була. Да? Ми, в принципі, від міністра, починаючи, закінчуючи іншими працівниками. Ваша мрія. Як ви уявляєте своє життя, скажімо, років за 15? Я не думала про це. Серйозно. Я знаю, що далекострокові плани не працюють зараз. Настільки швидко все змінюється, світ змінюється швидше, ніж ми готові до цього. Тому планувати на 15 років, державні стратегії не пишуться.
на такий термін, тому що це не має сенсу, тому що воно зрештою настільки все зміниться, що це може бути неактуальним. Стосовно державних цінностей, я не знаю, Конституція Сполучених Штатів існує вже. Я не про цінності кажу. Я зараз кажу про університет сингулярності. Це університет, який досліджує майбутнє. Він каже, що через до 50-го року половина професій зникнуть. Вони зникнуть, да? І з'являться нові професії, про які ми взагалі нічого не чули. От мені здається, що дійсно, от, враховуючи динаміку зміни всього цього, що зараз є, мені, це моя суб'єктивна точка зору, здається, що 15 років планування – це наразі не актуально. Не знаю, але точно хочу бути в Криму. Точно хочу, щоб Крим був частиною України, щоб Крим було звільнено. Це точно. Іменно Джапарова, оптиміст, який не втрачає надії на якнайшвидше повернення Криму. Да. Дякую. Перша заступниця міністра національної політики. Дуже сподіваюся на останнє. Дякую. Дякую.